Я Іван Гога, Руської Поруби, окрес Межинаборський. Недалеко від нашого, буду повідати казку за Чичванський замок. Недалеко від нашого Варнана стоїть одна висока гора, а на коцій горі вибудований є один замок. І тот замок дав вибудувати барковці. Не за свої пенязі, але худобні люди, найвечі баби, котрі на одному боці носили діти, а на другому боці руках носили каміння на тоту високу гору. І як вибудував тот замок, барковці і помер. І як помер, тоді наістніше пішов до пекла за тот людські тяжкі роботи. І як умер, і раз се трапило, що троє цигани грали у сусіднім валалі і йшли домів та собі бесідували, що вело пенязі заробили. Та тепер би ми пішли хоч ай до пекла грати. І стрітиться з ним один шумний парубок та повідає, я вам добре заплачу, поце до мене грати. І пішли вони аж до самого пекла. І прийдуть вони до пекла, і що чують там, що кричать «Дьо барковці!» І вони се прислухають, то троє цигани, що десь вони би так, якось би познавали барковці, як колись вони за нього чули. І звідіються там одного другого, що то таке є барковці. І повіли їм, що він за тоту тяжку людську працю, котру робили там, терпить у пеклі. Та прийде гуним барковці та повідать їм, щоб дала вибудувати його пані один шпиталь, щоб ся тоти гоїли, котрі не мають за що платити. І прийдуть тоти цигани домів і повідять його пані. Його пані не хоче їм вірити, зато, бо він умер уздовж року. І вони їй указують перстень, котрий достали від барковця, а вона і тоді не хоче вірити, а не показали іще тоту хусточку, котру хусточку достав, коли іще самим вінчали. І тоді вона дала вибудувати тот замок, що тот замок до гнезка стоїть.